Усі бійці загону повернулися живими і здоровими з вагомими результатами роботи прикарпатського загону в боротьбі зі злочинністю у Маріуполі, Мар'їнці, Широкино, Сартані, Талаковці та інших населених пунктах, де несли службу. За належне виконання своїх обов'язків керівництво Донецької області відзначило двох працівників батальйону цінними подарунками, годинниками, а майже два десятки отримали грамоти та подяки. Це 14-та за рахунком ротація іменно батальйону Івано-Франківськ на схід. Значить, перебували ми у місті Маріуполі, задіялися впродовж місяця, впродовж цих 32 днів, які ми перебували в зоні АТО, задіялися на бойові виїзди. Загалом ми провели близько 10 бойових виїздів. Це на зачистки міст і населених пунктів, такі як Мар'їнка, Широкино, Сартана, Талаковка, Вогіне. Разом з Національною гвардією, працівниками Національної гвардії та працівниками інших підрозділів. Разом працювали з підрозділами АЗОВ та працювали із батальйоном «Шторм», це Одеса. Наразі прибулим працівникам поліції надали кількаденну відпустку, після якої вони приступлять до виконання прямих функціональних обов'язків на місцях. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал «Раї».